Ми переходимо вже в практичний етап реалізації забезпечення публічної безпеки під час виборчого процесу. І від сьогодні ми взяли під охорону всі окружні виборчі комісії, їх 199, забезпечує по всій території держави, залучено більше 400 працівників поліції цілодобово. Станом на ранок 28 березня бюлетені вже завезені до 73 окружних виборчих комісій України, в тому числі до округів Миколаївщини. На 129-му сьогодні члени дільничних комісій Вітовського району отримують бюлетені та документацію. Вони у Вітовській райдержадміністрації у державному реєстрі виборців отримують вже уточнені списки виборців. Після отримання уточнених списків виборців вони прямують на інженерно-1 до адміністрації центрального району, отримують виборчу бюлетні та додаткову виборчу документацію. Це протоколи, це акти, які вони будуть заповнювати та здавати разом з бюлетнями після проведення голосування. На округ отримали 144 тисячі 972 бюлетені. Вони запаковані. Кількість листків у пачці відповідає уточненій кількості виборців на дільниці. Всі пачки пронумеровані. Ну, хорошо, слава Богу. Дивіться, от 432 бюлетеня вам видається. Всього в складі 129-го округу 105 виборчих дільниць, з них близько 40 – Вітовського району. Щоб отримати необхідну документацію та канцелярію, членам дільничних комісій необхідно пройти кілька етапів. Сьогодні працює 28 членів окружної виборчої дільниці. Ми поділили роботу на декілька етапів, на декілька столів. На кожному столі є окремі реєстри, розписуються люди, що вони отримують, хто отримує, в якій кількості. Для відповідної звітності потім у бухгалтерію, ДВК за бюджетні кошти. Процедура займає до 5 хвилин. Завтра бюлетені тут отримуватимуть члени дільничних комісій центрального району. Процес контролюють правоохоронці, що супроводжуватимуть їх та цілодобово охоронятимуть документацію на місцях голосування. З 25 березня особовий склад Миколаївського гарнізону переведено на посилений варіант несення служби. Збільшена кількість автопатрулів, піших нарядів. Також організовано спільне патрулювання вулиць міста з Національною гвардією. З сьогоднішнього дня, саме з 28 березня, протягом 2 діб будуть взяті під цілодобову охорону всі дільничні виборчі комісії, яких налічується 925. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.